Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую у закриту групу Viber. Якщо ви замовник і вам треба знайти плиточників, запрошую у відкриту групу в Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про досить незвичайні акумуляторні вакуумні присоски Grabo. Це єдині в такому роді присоски. Я вже на них робив огляд, але в зв'язку з тим, що з'явилася ось така нова з автоматичною підкачкою, вже зникла з продажу сама простіша, про яку був огляд, але їх немає і не будемо про неї говорити. Тому я детально порівняю їхні плюси, а можливо і недоліки, щоб ви прийняли рішення, а яка вам треба, чи взагалі вам вона треба. Але перед цим хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Ви знаєте, що Росія напала на мою Україну. Росія вбиває українців. Тому не спілкуйтесь з росіянами, не беріть їх на роботу, не купляйте нічого російського. Росія – це країна-ізгой. Так тому і бути навіки. Тому поїхали по присоскам. Якщо я робив огляд по з манометром, яка комплектує. Давайте спочатку про комплектацію. Ось присоска традиційна Grabo з манометром, яку легко контролювати вакуум, якщо ви накачали, можна відключити і по мірі, скажімо так, коли втрачається вакуум, підкачувати. Вона постачається в ось такій шикарній сумці. Іде зарядний пристрій, іде запасна навіть резинка і йдуть два акумулятори до неї. Тепер з'явилася зовсім нова з автоматичною підкачкою помпова вакуумна присоска Grabo. У неї комплектація схожа, але все ж таки не така. В неї тільки один акумулятор на 2,6 ампера. До речі, тут також 2 на 2,6 ампера годин. У неї зарядний пристрій, але оновлений зарядний пристрій. У неї немає запасної резинки. Ну і що повторюсь, що у неї тільки один акумулятор. Це принципово, що один акумулятор. Що по новій присосці? Чим вона відрізняється? Якщо ви дивитесь, то вона стала зручніше. Чому зручніше? Дивіться, тут доволі товста була ручка. І у мене зріст 1,95 м. Звісно, обхватує ручку. Але ручка нового зразка стала ще зручніше. І коли ви переносите величезні вагу, то, звісно, така ручка для перенесення буде краще. Подивіться, на кнопці стравлення повітря вже з'явився захист від пилу, від води, якого немає в попередній версії. Звісно, кріплення залишилися, тому вам можна на якусь висоту піднімати, довгий час піднімати якісь вироби. Що ще? Зворотня сторона та сама глобальна, ті самі резинки, той самий принцип. Але з'явилася автоматична підкачка. Що таке автоматична підкачка? Ось ми включаємо. У нас показує рівень, тут в кілограмах рівень вакууму. Оці зелені рисочки – це зарядка акумулятора. А це просто фіксує, що вона включена чи виключена. Включати – зелена кнопка не включена. Вона накачала до 170 кг і зупинилася. Тепер, коли буде тиск спадати, вона буде підкачувати. Ви бачите, це шероховата поверхня. Вона шикарно тримає і навіть не спускає. В попередній варіанті треба було включити. І виключити. І самостійно керувати включенням і виключенням. Бачите, воно зараз в зеленій зоні, значить воно міцно тримає вакуум.
Але треба постійно слідкувати і підкачувати самостійно. Або просто, якщо ви піднімаєте за крюки на якусь висоту, то включити і хай вона маслає, скільки вона буде маслати. Вона, в принципі, доволі довго працює цей компресор на одній зарядці акумулятора. Так, спускати дуже просто. Ви спустили, звісно, вона не підкачує. А тут, дивіться, якщо ви справляєте, звісно, ви не можете її виключити, тому спочатку виключили, а потім вже стравили повітря. Ну і, звісно, виключили її. Ну, як на мене, все дуже добре, крім того, що оці циферки, які загораються, вони досить їх погано видно чомусь. Бачите, це звичайне освітлення у мене не досить сильне. І їх, скажімо так, видно, але на сонці, до чого я веду, їх, я думаю, буде не дуже видно. Що хотів сказати по комплектації, щоб не забути. В старій версії був от такий зарядний пристрій. І все нічого. Він, в принципі, заряджав, коли заряджає, горить червона лампочка, коли зарядка відбулася, заграється зелена лампочка. Але у нього був притаманний звук такий, таке свистіння невеличке. І це нормально. Але вже слідуюча версія зарядного пристрою вже без цього звуку. Хоча зарядка по амперам залишилась та сама. 1,4 ампера. Це значить, якщо у вас повна розрядка, ви приблизно за 1,5 години зможете зарядити ці пристрої. Так, звісно, тепер давайте порівняємо ці пристрої з традиційними присосками. Дивіться, ось у нас традиційні присоски. Це найкращі традиційні. Беремо, беззаперечно, найкраще Раймонді. По різним показникам, в тому числі по ремонтопридатності, по м'якості резини. І давайте спробуємо ось покататися до цієї поверхні. Так, до цієї поверхні, безперечно, вона запросна. Це складна поверхня, вона дуже рідко буває на плитці. Бачите, тут такі переливи, тут нанесення пісочок якийсь з золотом. Це дуже складна поверхня, але вона запросто на ній тримає. Але є інші поверхні. Ось, наприклад, ось такі поверхні. Не присмоктуються. Давайте монталіт. Не присмоктується. Давайте Сігма, лідери. А ну-ка. Опа. Присмокталася, але відразу злетіла. А ну-ка, давайте Рубі. Всіх перепробуємо. Навіть не бере. Що у нас ще залишилось? У нас ще залишилось Біхай. Навіть ця поверхня доволі вогнута, тому воно не вистачає зусилля, щоб прихватитися. Так, тепер пробуємо нашу... Я навіть не притиснув. Вона схватилася, дивіться, і тримає вакуум, навіть не спускає. Навіть не спускає, це значить, що вона зарядки акумулятора вистачить на доволі величезний період роботи. Так, давайте виключимо, стравимо повітря і ще покажу деяку присоску. Візьму Раймонді. Дивіться, оце поверхня. І така буває поверхня. Рідка, але буває. Звісно, що тут вже Раймонді не допоможе. Тепер пробуємо нашу... Тут треба, напевно, трошки притиснути, щоб вона почала... Опа! І на такій поверхні тримає. Ось, в принципі, і весь невеличкий огляд. Що я хотів би підсумувати. Ці присоски мають місце для життя. Але, звісно, це річ, тут є двигуни, дуже складна ремонтопридатність або якісь запчастини. Звісно, є гарантія 1 рік. Але це складний виріб, котрий не любить пилу і котрий, звісно, є механічні частини, які рухаються
ну, скажімо так, по надійності, ну, мені здається, що вона програє. Але хто займається гранітом, хто займається от такими якимось там складними плиткою, то це найкраще рішення, бо інакших рішень, чесно кажучи, я і не знаю. Це таке рішення, яке підійде до самих складних виробів. Для плиточника, я врахую, який постійно займається, цей виріб, ну, так собі, потрібен на любителя. Але він підійде до спеціалізованих робіт. Ось такий невеличкий огляд. Я сподіваюся, що я задовільнив вашу потребу в познанні цієї присоски. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, допомагайте ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ!